протримались один день. В Білорусі заборонили продаж алкоголю вночі, а вже на наступний день скасували закон. Влада зазначає, що таку заборону впроваджували у порядку експерименту. Президент Олександр Лукашенко вважає, боротися з пияцтвом необхідно не такими односторонніми заборонами, які на практиці замість позитивного результату обертаються зростанням тіньового ринку та кримінальної сфери, в тому числі збільшенням кількості контрафактної продукції.